Добрий день, мене звати Іван, і сьогодні ми з вами поговоримо про чотирьохосьовий токарний верстат з ЧПК моделі L623AX від компанії Косен. Верстат призначений для виконання складної обробки деталей з масиву деревини. Окрім точення, виконує фрезерні, формоутворюючі, свердлинні, шліфувальні та гравірувальні роботи за одну установку та з високою швидкістю. Максимальні розміри заготовки при автоматичному завантаженні становлять 1200 мм по довжині, 100 мм по ширині та 100 мм по висоті. При ручному завантаженні деталей максимальні розміри 1200 мм по довжині та 400 мм по перетину або діаметру. Верстат побудовано на базі масивної станини зварної конструкції, яка виконана із товстостінного металевого профілю та посилена ребрами жорсткості. Усі з'єднувальні площадки та базуючі поверхні обробляються на металообробному центрі з ЧПК за одну установку, що дає гарантовану високу точність та високу якість складання. Загальна вага верстата складає 1800 кг. Станина виконана з двох зон – зона обробки та зона агрегатів. Подібне компонування збільшує базу та підвищує стабільність верстата. Переміщення супорта реалізовано від серводвигуна через пару косозуба шестерня рейка. На відміну від передачі з прямими зубами, косі зуби входять в зачеплення поступово, а не відразу по всій довжині. У прямозубій передачі навантаження на зуби прикладається миттєво. Зуби в косозубих передачах навантажуються поступово в міру заходу їх у зону зачеплення. В зачепленні завжди знаходиться щонайменше дві пари зубів. Ці фактори визначають плавність роботи, а також зниження шуму та додаткових динамічних навантажень порівняно з прямозубим зачепленням. Передача крутного моменту системи переміщення агрегатного супорта здійснюється через редуктор від відомого японського виробника Шимба. Високоточні призматичні лінійні напрямні та лінійні підшипники забезпечують бездоганну плавність ходу та витримують високі навантаження. Точність переміщення по осях Y та Z відбувається за допомогою високоточних кулько-гвинтових пар від тайванського виробника TBI. Основна обробка відбувається черновим різцем, оснащеним з'ємною пластиною. Чистова обробка здійснюється чистовим різцем зі з'ємною пластиною з твердого сплаву. Загострення різця двостороннє, дозволяє працювати у двох напрямках. Широка робоча частина різця дозволяє виконувати глибокий рельєф за один прохід. Стрічковий шліфувальний агрегат здійснює фінішну обробку плоских та профільних поверхонь виробів. Розмір абразивної стрічки становить 1500 мм на 50 мм. Потужність приводу 1,1 кВт. Основний фрезерний агрегат потужністю 7,5 кВт. Дозволяє здійснювати обробку широких площин, виконувати глибоке фрезерування та формоутворюючі роботи. Цанга для кріплення інструменту ER32. Два гравірувальні агрегати потужністю по 3,5 кВт кожен. Залежно від встановленого інструменту можуть бути застосовані для виготовлення отворів, пазів, фасок та виконання гравірувальних робіт.
Цанга для кріплення інструменту також ER32. В залежності від операції фрезерування, точення або шліфування, відбувається автоматичне відкриття-закриття аспіраційних патрубків на поточну операцію. Треба відмітити той факт, що всі робочі вузли та агрегати переміщуються по високоточним призматичним лінійним напрямним через лінійні призматичні підшипники, що забезпечує високу точність та плавність переміщень в процесі обробки. Автоматичне завантаження забезпечує безперебійну подачу заготовок в зону обробки, заощаджує час на встановлення деталей оператором. При операції точіння привід передньої папки реалізується від двигуна потужністю 5,5 кВт через клинопасову передачу. При зміні режиму роботи на фрезерування система автоматично перемикає привід від електродвигуна на сервопривід. При цьому крутний момент передається через зубчасту передачу. Швидка та надійна фіксація заготовки за допомогою пневматичного затиску на задній бабці. Задня бабка фіксується в заданому положенні завдяки пневмозамку. Ця система виключає зміщення задньої бабки. Для обробки довгих заготовок невеликого перерізу верстат оснащено люнетом. Це забезпечує надійну фіксацію при обробці, виключаються прогини та вібрування. Для налагодження нових та складних програм використовується дистанційний ручний пульт управління, який може контролювати переміщення осей та регулювати швидкість обробки через потенціометр. Датчик калібрування інструменту здійснює автоматичний контроль довжини кінцевого інструменту, забезпечуючи швидке введення параметрів та збільшуючи продуктивність верстата. На верстаті встановлено автоматичну мастильну станцію з таймером. Централізоване змащення всіх вузлів за встановленим часом повністю виключає людський фактор. Управління сервоприводами відомого тайванського виробника Delta. Контролер та система управління NC Studio від відомого китайського виробника Vihong. Верстат укомплектований стійкою управління з комп'ютером і спеціальним інтуїтивно зрозумілим програмним забезпеченням для токарно-гравірувальних робіт ZVSoft. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.